Час новин на Волинь. Сьогодні у випуску розповімо про замінування більш як 10 об'єктів в обласному центрі, загибель жінки, яка впала у відкритий люк у Володимирі-Волинському, та покажемо, як нацгвардійці відзначили 25-ту річницю створення військової частини. У студії для вас працює Надія Панасюк. Вітаю. У Луцьку в поліцію близько 16-ї години надійшло повідомлення про замінування майже 10 об'єктів – Луцького замку, Генконсульства Польщі, Кафедрального собору, районної лікарні на вулиці Теремнівській, декількох торгових центрів та автозаводу. Інформацію кореспондентам Суспільного підтвердив речник Головного управління Нацполіції Волині Віктор Гомоль. Більше у відео. Це один з об'єктів, які нібито замінували. Територія торгово-розважального центру огороджена, людей евакуювали. Поблизу чергують правоохоронці, медики. Відвідувачка цього закладу Лучанка Марія каже, близько 17-ї охорона їх попросила вийти із приміщення. Я не встигла забрати свою машину. І зараз моя машина на парковці, в мене маленька дитина. І ми чекаємо, поки вирішиться ситуація, тому що проходить розмінування, як мені пояснили. Я зараз заберу машину і буду їхати. Надіюсь, що все буде добре. Причину ніхто не пояснив, але так як ми знаємо, це замінування. І тобто тільки що мені теж пояснили, що це замінування і зараз там працюють слідчі. І після з'ясування обставин буде відомо, пустять нас чи не пустять, заберемо ми чи не заберемо. Ви вірите дійсно це замінування? Ні, я не вірю, тому що мені ще не подзвонили і сказали, що в Чернігові вже п'яте приміщення заміновують. Я думаю, що це все неправда. Ми ходили по Парсіті і мали спуститися на мінус один поверх. Ну, ми хотіли спуститися і нам сказали, що типу, там закрито, туди типу, закривається. Ми вийшли, пішли на перший поверх і нам сказали, що вже типу, виходьте всі на вулицю, бо закривається взагалі Парсіті. Ми вийшли, пішли трошки далі, нам сказали, що типу, там брама, це все Парсіті заміновано. А хто вам таке сказав? Охорона. Активіст Сергій Поха коментує дії охоронців торгового центру. Охорона там діяла дуже погано, тобто не підготовлені такі впечатлення. Ну, я не знаю, хто вони мають проходити спецпідготовку по цьому питанню. Тобто працівники поліції, я був свідком, коли керівництво там повідомляли, які керівництво там нам сказало, ну, їм казали, а хто нам збитки покриє. Тобто, ну, в таких ситуаціях, я думаю, не думають про збитки, а думають про життя людей. Начальник управління превентивної діяльності Головного управління Нацполіції Волині Володимир Солоненко розповів, на цьому об'єкті працювали дві групи вибухотехніків. Повідомлення надійшло анонімний лист на адресу електронної пошти про замінування 10 об'єктів в місті Луцьку. На цей момент силами вибухотехнічної служби проводяться обстеження зі всіх об'єктів. Всі громадяни, всі мешканці, весь персонал, який знаходився на об'єктах, евакуйований. Проводимо обстеження всіх об'єктів. Як буде завершено обстеження не підтвердиться загроза вибуху, робота об'єктів буде відновлена. Хочу звернутися до громадян, користуючись нагодою. Треба слухати поліцію і охорону у таких випадках. Ми в воюючій країні. І це не іграшки, і це не жарти. Що в таких випадках потрібно робити? Кинути об'єкт за ту територію і за той периметр, вказаний персоналом закладу або поліцейським. Луцький замок замінували. Таке повідомлення перевіряла поліція станом на 17-ту годину, розповів оперуповноважений Василь Волошин. Із території пам'ятки архітектури вивели людей. Вхід закрили. Поряд костел святих апостолів Петра і Павла. До нього поліцейські обмежили доступ. Повідомлення про замінування стосувалося Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку. На момент приїзду близько 18-ї територію правоохоронці оглянули. Небезпечних предметів не виявили, сказали поліцейські, які чергували на місці. Перевірку здійснили в Луцькій районній лікарні. Пацієнтів вивели на вулицю. Зайшла медсестра і сказала, щоб нам вийти, бо лікарня замінірована. Я, на жаль, стою тут, а сказали, поки не від'їдуть патрульні, не скажуть, що все добре, тоді заїжджати будемо. По інформації, що знавала адміністрація, то було 120 пацієнтів евакуйованих, 40 медперсоналу. За 20 хвилин були всі евакуйовані. Хто лежачий в реанімації, то там лишилися з медперсоналом під наглядом, а так нічого, проблем не було.
Станом на 19:40 перевірили 9 об'єктів. Інформація про замінування не підтвердилася. Перевіряють ринок на вулиці Карпенка-Карого. Про це повідомив речник головного управління Нацполіції Віктор Гомоль. У Володимирі-Волинському у вигрібній ямі знайшли тіло 52-річної жінки. Це сталося на вулиці генерала Шухевича. Сусід померлої Іван Казенний розповів Суспільному, що померла могла там пролежати 2 тижні. Докладніше про це Павло Мельничук. Померлу звали Галиною, їй було 52, розповідає мешканець вулиці генерала Шухевича Іван Казенний. Каже, жінка жила у сусідній хаті. В який спосіб вела воду? Пила і все. Половинку вживала, в реальний спосіб жила. Іван Казенний каже, що після смерті власника хати його діти дозволили Галині тут жити. Коли жінка зникла, він подзвонив до сина Юрія. Бачимо, що багато там збираються тих алкоголіків. Тому ми дозвонимо до Юра, приїдь сюди, зробив порядок, бо типу, може її хату підпалити. Сумка валяється, може де в люк впала чи що. Подивилися в цей люк, у мене не було. Палку там пошукав, каже, нема, каже, пішов. Вона так була, так що уйде десь на 2-3 дні з хати, потім приводять і приносять, і потім оказалося, що вже сплила. Я так думаю, то прям така версія, так, вона так, таким, мабуть, була, мабуть, як вставала, мабуть, і рукою на той люк, мабуть, а він дикий дерев'яний. Це місце, де загинула 52-річна Галина. Воно за 20 метрів від хатини. Отвір до вигрібної ями зараз закритий бетонним щитом. Поруч – капці жінки. Вигрібна яма біля приміщення друкарні. Керівництва на місці не було. Юрій Волик, який назвався колишнім працівником підприємства, розповів, що працівники минулої суботи косили там траву і люк був закритий. Закритий? А чим? Ну, тим же ж самим. Щитом. Фанерним чи? Фанерним, так. Наскільки я знаю, там запаху навіть не було. Не йшов запах, а то було б чути за стільки часу. Начальник міського управління житлово-комунального господарства Віктор Фіщук каже, що у Володимирі-Волинському часто крадуть металеві люки. Злодії здають їх на металобрух. Мешканців міста наражають на небезпеку провалитися у яму. Як би воно мало бути? Це підприємство мало би подбати чи хто? Зазвичай, ну, по-перше, земельна ділянка. Є інженерна споруда, вільний доступ. Це вже, на мою думку, неправильно. По-друге, вона досить велика, та вигрібна яма. Так, за свідченнями МНСівців, рятувальників, які діставали тіло, її там глибина десь 4 метри, і так ширина 3 і довжина десь 10. Готуємо за розпорядженням міського голови зараз такі попереджувальні листи всім власникам земельних ділянок для проведення обстеження власних територій. Начальник Володимир-Волинського відділення поліції Михайло Бобик так прокоментував ситуацію. Встановлюються обставини даної події, кому належить дана споруда і чому вона не була в певному мірі обладнана каналізаційним люком, а тільки була накрита деякими дерев'яними там досками, фанерою. І також тіло було направлено на судомедичну експертизу для того, щоб встановити причину смерті і встановити хоча б період, який час це сталося. При огляді трупа слідів насильницької смерті не виявлено, це однозначно. Зі слів сусіда Івана Казенного, у жінки є діти. Кажуть, 8 чи 9 дітей в неї. Так, я знаю, чи то правда, чи то неправда. Каже, ніхто з них долею загиблої не цікавився. Колишні в'язні нацистських концтаборів з 14 областей України і міста Києва перебувають на Волині. Вони відвідали територію Старої Луцької тюрми Волинського регіонального музею українського війська військової техніки. На меморіальному комплексі «Вічна слава» обласного центру поклали квіти до пам'ятного знаку в'язням концтаборів гетто, гестапо, які загинули у роки Другої світової війни. Більше розповість Петро Юровчик. На Волинь приїхало 30 колишніх в'язнів нацистських концтаборів. За словами голови Української спілки в'язнів жертв нацизму Маркіяна Демидова, цей захід реалізується в рамках програми «Культура пам'яті в діалозі поколінь». Для її реалізації надається фінансова підтримка з держбюджету. В'язень концтабору Соласпілс каже, повинні були приїхати 2 лютого у день відзначення 75-ї річниці визволення Луцька від нацистських загарбників, але не вдалося. Мы должны были приехать сюда 2 февраля
нинішнього року, ну, в зв'язку з відсутствием фінансування. Повинні були приїхати сюди у лютому цього року, але у зв'язку із відсутністю грошей в нашій програмі «Культура пам'яті в діалозі поколінь» і у зв'язку із 75-ю річницею визволення Луцька від нацистських загарбників. Ми шануємо і тих захисників, які стоять на сході країни. Для того, щоб звільнити Схід, потрібно вирішувати питання Криму, щоб забрати його від Росії. Олександр Ніколаєв – колишній в'язень гестапо. У 43-му році був разом з мамою, яка була членом підпільної організації, був розстріляний в живих. Просто така моя доля, я кажу, що я в живих залишився. Вони так і кажуть, що ми в скільки містах вже були, так, саме найкращий меморіал в Україні. Це наш Луцький, Волинський меморіал слави. Перший раз вони приїхали до нас в гості. Основна наша робота – це виховання молоді. На жаль, цих ветеранів вже дуже і дуже мало. Зараз виступає це останній в'язень гестапо, який живий. Були родичі, які загинули в концтаборах і не повернулися з Другої світової війни. Це вперше в історії людства створення спеціальних місць для знищення людей. Такого ще не було за жодної історії світу. На Луцькому меморіалі учасники заходу вшанували пам'ять не лише волинян, які не повернулися з нацистських концтаборів, але й усіх українців. Поклали квіти до пам'ятного знаку. Двадцять п'яту річницю з часу заснування військової частини сьогодні відзначили волинські нацгвардійці. Захід відбувся у Палаці культури обласного центру. До початку урочистостей військовий оркестр близько півгодини виконував музичні твори на театральному майдані. Оця наполегливість, цей патріотизм, який закладався на початку формування цієї частини, він сьогодні дається в знаки, і частина з гідністю несе прапор України на сході нашої держави, виконуючи бойові завдання, захорони громадського порядку, безпеки громадян на сході України. Тому я хочу сказати, що я пишаюсь цією частиною, тому що вони нормальні хлопці, вони правильно розуміють, що таке державність. Тут вже служу більше півроку, майже рік, 25 вересня буде рік. Прийшла я сюди, мене тут служить багато знайомих. Коли я з ними розмовляла про цю сферу, то зрозуміла, що хочу себе тут спробувати. Попробувати себе в чомусь новому. Ну і, звичайно, мені подобається. У нас чоловіки дуже відповідальні, чемні, це дуже радує. Так що ніяких сложностей тут немає. Волинський нацгвардієць Сергій Апшай – один із тих, хто розбудовував військову частину номер 1141. Він каже, в Луцьк приїхав з Донецької області. Далі зрозумів, що військова справа – його покликання. На шикуванні була й наша знімальна група. На годиннику 8:30. Волинські нацгвардійці шикуються. Офіцер вітається. Слава Україні! Покладені завдання – забезпечення конвоювання охорони підсудних, охорона органів державної влади, перелік яких визначено Кабінетом міністрів України, забезпечення охорони публічного порядку на Генерального консульства Республіки Польща і участь у несенні спільної служби під час забезпечення громадського порядку і масових заходів. Після шикування частина волинських нацгвардійців розійшлися на виконання завдань. Інші готуються до урочистостей на театральному майдані. Один із тих, хто розбудовував військову частину від початку її створення – командир стрілецької роти резерву капітан Сергій Апшай. Ми цю частину ще самі добудовували, робили. Той же спортгородок. Тут взагалі, крім волейбольної площадки і пару брусів, нічого не було. Все це робилося силами військовослужбовців частини, ще тодішньої старої Національної гвардії. Потім вже при внутрішніх військах. Частина зараз виглядає набагато краще і, якщо можна так сказати, комфортніше для проходження служби. Військовий у 1994 році приїхав у Луцьк строковиком. Контракт підписав у 99-му. Відтоді несе службу й донині. Фах ми здобували також під час спільних навчань, як з Службою безпеки України, з тим же спецпідрозділом «Берку», там, з працівниками міліції тодішньої. Ну, на даний час, уже після участі в антитерористичній операції,
Ну, фах від багатьох військовослужбовців став на голову, а то й на дві вище, ніж тоді. Сергій Апшай каже, неодноразово брав участь у бойових діях в зоні АТО. Перше відрядження було в 2014 році до Савур-Могили. Відтоді на схід їздив ще 4 рази. Було дуже важко, тому що не всі розуміють ті мислення і вподобання, які я поставив для себе. Тобто, якщо я прийняв присягу на вірність українському народові, я як нормальний чоловік, я тримаю слово. Хоча, да, з друзів у мене майже нікого не залишилось. Хоча батьки так до сих пор проживають там, на окупованій території. Військовий одружений, має сина. Каже, по стопах батька не хоче йти, але спортом займається відповідальний. Сергій говорить, сьогодні у суспільстві зросла повага до військових, що піднімає бойовий дух. Стається краще, намного краще, ніж колись. Раніше, військовий, да й військовий. Після всіх событий, що почалися в нашій державі, відношення до військовослужбовця дуже змінилося. Поважають люди. У неділю 2 червня у Луцьку відбудеться концерт духової музики. У кафедральному костелі святих апостолів Петра і Павла музику різних епох і культур продемонструють митці з Києва. Вони виконуватимуть твори українських і зарубіжних музичних класиків, грузинські та грецькі наспіви, старовинну польську органну музику. Як готуються до виступу її учасниці, бачили наші кореспонденти. Це перша репетиція учасниць концерту духовної музики. Світлана Острова – орган, Тетяна Мержанова – вокал, Тетяна Павчинська – віолончель. В нашій програмі будуть чаруватися твори сольних органних композицій, також дуети в складі вокал – орган, віолончель – орган і тріо – вокал, віолончель і орган. Саме широке коло композицій охоплено на нашому концерті, починаючи від 12 століття, сторіччя, закінчуючи 21-м сторіччям. Світлана Острова каже, вони виступають у філармоніях, концертних залах, костелах. Їздять країною з різним виконавським складом. Композиторка про акустику у Луцькому костелі каже таке. Чудовий орган. Скажемо, він не зовсім настроєний, але прекрасна механіка. Прекрасна наявність диспозиції, тобто диспозиція – це перелік кожного регістру, який є на органі, інших механізмів включення. Орган чудовий, акустичні умови, можна сказати, як в Домському соборі в Прибалтиці. Лауреатка міжнародних конкурсів Тетяна Мержанова розповідає, люди зголодніли за такою музикою. Це краще, ніж поп-культура, яка звучить з усіх приймачів і телеефірів. Вона пропагує академічне мистецтво – оперне і романсове. Буду виконувати в дуеті, наприклад, з віолончелю грецький наспів середньовічний, це духовна музика «Христос Воскрес». Буду виконувати візантійський наспів 15 століття «Достойно є», а також грузинський наспів 12 століття «Богородиця, ти сила за істинна». Ось в дуеті з органом буде багато творів, в тріо ми будемо виконувати «Магніфікат» Баха, арію з «Магніфіката», наприклад, твори самої Світлани Васильівни Острової. Волинська філія Суспільного мовника – інформаційний партнер концерту духовної музики. Це усе, про що ми хотіли розповісти, стежте за нашою офіційною сторінкою «UA Волинь» у Фейсбук і на нашому сайті. Я з вами прощаюсь і зичу вдалого вечора. На все добре.